Чи то виконання пісні так вплинуло на керівника Небесної канцелярії, чи то побачене і почути у дворі будинку Нараскової 43, та в якийсь момент Всевишній, змилостившись, вирішив пересунути дощові хмари кудись подалі від району м'ясокомбінату, району, що одним із перших зустрів День Бердичева. Чи маленьке подвір'я між багатоповерхівками захопили та поділили між собою два спортивно-творчих угрупування. На ділянці, де лунала музика, правили бал співочі танцювальні зірки з Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Неподалік розташувалися представники табору міського центру «Спорт для всіх». Перші тішили глядачів концертною програмою, другі – шахово-шашковим турніром та змаганнями з настільного хокею. А ще для дітей влаштували конкурс малюнку на асфальті. Солодкі призи та сувеніри від міського голови чекали на усіх учасників, тож малювати можна було виключно у своє задоволення. Діти так і зробили. Краще за всіх це вдалося Даші Харитончук, яку і було оголошено переможницею. Я на своєму малюнку нарисувала природу, що її не треба руйнувати. І що? На ньому нарисовано озеро, на ньому плаває лебідь. І на нього стоїть дерево, біля дерева будинок, щоб люди ходили, купалися, дивилися, як плавають лебіді, які вони чудові, бо лебідь – це гарасеозний птах. І дуже було приємно, коли мене визвали на перше місце. Мені сподобалося, мені все сподобалося, нічого такого нема, щоб мені не сподобалося. Я вдячна організаціям цьому святу, що вони його як устроїли, як сказати. Окрім району м'ясокомбінату, того дня святкові осередки розташувалися на вулицях Незгірецькій та Свердлова. Так само, як і на Разкові, гуляння там вдалися на славу. Тамтешні мешканці розважалися у дартс та ганяли у стрітбол. І всюди людський галас тонув у веселій запальній музиці. Сьогодні погана погода і дощ не завадив людям створити гарний настрій. Ми розігнали цим настроєм хмари, світить сонце, радіють люди, мешканці м'ясокомбінату, району м'ясокомбінату. І Центр позашкільної освіти дарує їм це свято своїм мистецтвом. Мистецтвом пісні, мистецтвом танцю. І створює цей гарний настрій для людей, для того, щоб свято і завтра продовжилося. І люди любили, шанували своє місто. І з гордістю говорили: «Я бердичівлянин».